Добрий ранок. В ефірі програма «Саба». Починаємо понеділковий ранок зі знайомства з цікавою особистістю і явищем в українській літературі. Макс Кідрук, доброго ранку. Привіт. Дякую, що приєднались до нашої студії. Ви і письменник, і передусім відомі як автор першого технотрилеру «Бот», і мандрівник і колумніст. От, власне, перше запитання, що це за жанр технотрилер? Насправді, на даний час я вже менше працюю в жанрі техно, я поступово дрейфую від нього в напрямку більш соціально орієнтованої прози. Але я справді цей жанр першим в Україні почав в ньому працювати. І чому? Тому що ми всі знаємо, що таке техно, просто не всі знають, що вони знають. Всі чудово, я думаю, пам'ятають фільм «Парк юрського періоду». І от саме цей фільм був знятий на основі книги Майкла Крайтона, яка так і називається «Парк юрського періоду», яка є, власне, класичним технотрилером. Тобто технотрилер – це той самий трилер, той самий гостросюжетний роман, але лише його події обертаються довкола якоїсь реальної наукової проблеми. Так, скажімо, у Майкла Крайтона це динозаври, вирощені за їхнім ДНК, які потім вийшли з-під контролю. І таких проблем, очевидно, може бути дуже багато, які стосуються і екології, і якогось безконтрольного використання технологій, і стосуються того, що ми, як вид, ми, люди, взагалі не встигаємо за власним ж розвитком тощо. І на певному етапі своєї кар'єри, як читач і як автор, я зупинився на техно, тому що я сам їх дуже багато читав, і тому що цей жанр подобався мені в першу чергу через його реалістичність. Тобто, на відміну від наукової фантастики, все, що описано в технотрилері, воно реально існує. Тобто все, що там бігає, стрибає, літає, плаває, дихає, це все існує насправді. І, тобто події, безперечно, вигадані, але вони базуються на цілковито реально існуючих на сьогодні технологіях. І ось ця реалістичність, як ніщо інше, втягує читача у саму історію. Тому певний час я писав в цьому жанрі, але зараз я росту, так, я старішою, якщо хочете. І очевидно, я зараз сам читаю трохи інші книги, і як я вже сказав, це більш соціально орієнтована проза. І так чи так я в своїх же романах намагаюся тяжіти до того, що я читаю. Так, я завжди намагаюся писати так, як я ті книги, які я сам в першу чергу купував би. Технотрилер, наскільки я зрозуміла з вашої відповіді, це засновано на науковій фантастиці. Ні, тобто, і знову ж таки хочу провести чітку межу, тому що є наукова фантастика, де це просто вигадка. Тобто, якщо там щось стріляє чи летить, воно просто стріляє, летить, крапка. У техно, чим він відрізняється від наукової фантастики? Тобто, я насправді не хочу, щоб його плутали з науковою фантастикою. Це тим, що все реалістично. Тобто, технотрилер описує події, які відбудуться не через 1000 років, а от уже сьогодні, після нашого ефіру. І базується, повторюсь, строго на реально існуючих технологіях. Тобто це ніби як формально його можна віднести до більш такого широкого жанру фантастики, але загалом це чітко відокремлений піджанр, який має дуже чіткі відмінності від наукової фантастики. А як відрізнити класний технотрилер від іншого технотрилеру? Це вже питання до мене, до читачів. Тобто як ви розумієте, що будь-яка література, будь-який жанр, це дуже суб'єктивно. І тому є хороше фентезі, є погане фентезі, і тут вже визначаю не я як автор, тут вже визначають читачі. А хто засновник цього жанру? Звідки це взялося? Першим батьком технотрилера формально вважається Майкл Крайтон. Це дуже відомий американський письменник, він зараз вже помер, на жаль. Більшості в Україні він, можливо, відомий як автор «Парку юрського періоду», але, повторюсь, не фільму, а саме книги, за якою Стівен Спілберг потім зняв фільм. Але поза тим у нього є дуже багато інших класних романів. «Сфера», «Крила», «Рій», які на певному етапі моєї кар'єри справили на мене дуже велике враження. І я сам як технар, тобто людина з технічною освітою, і мені певною мірою трохи легше розбиратися, можливо, в тих чи тих технічних аспектах. Я був, повторюсь, певний період закоханий в цю літературу і сам намагався щось подібне писати. На жаль,
я зараз сам повторюсь від цього жанру дрейфую, і, на жаль, нікого іншого в Україні немає, хто би цей жанр підхопив. І чому? Тому що, можливо, це не просто. Ну, тобто, для написання техно мало того, що ти повинен мати розвинутий стиль, якусь хорошу історію і тощо, що повинен мати будь-який автор для написання будь-якої книги. Поза тим, ти мусиш ще конкретно розбиратися в якійсь галузі технології або в якійсь галузі наукового знання і на дуже хорошому, на дуже глибокому рівні. І це не завжди просто. І тому навіть у світі, ну, на сьогодні можна перелічити авторів, які пишуть в такому чистому, такому хард-техно, ну, мабуть, пальці однієї руки до того Тобто вистачить. це такий гібридний жанр літератури, можна сказати, такий напрямок, який поєднує і науку, і фантастику, і реальність, і... Так, тобто я насправді я не хочу, щоб ось ця приставка техно відлякувала читачів. Чому? Тому що технотрилер, повторюся, той самий роман, як будь-який роман, де описуються звичайні люди з їхніми буденними проблемами, проблеми в сім'ї, на роботі тощо, але він обертається довкола якоїсь ось такої наукової ідеї. Тобто це такий роман, де так само люди закохуються, страждають тощо, але в ньому вони застрягають в ліфтах, в ньому падають літаки, в ньому стають якісь катастрофи тощо. І це, ну, певною мірою для мене це більш цікаво, ніж просто історія. От, пане Макс, наскільки я зрозуміла, для того, щоб читати технотрилери, це потрібен бути, читач має бути якось підготований літературно. Ні. Кого б ви радили, можливо, почитати Насправді, перед цим? Чи це тобто, знову ж таки, обов'язково? я не думаю, тому що якщо техно написаний так, що для його розуміння ти мусиш читати щось іще, то це означає, що це техно написаний погано. Тобто автор такого жанру мусить розуміти, що він пише загалом для непідготовлених читачів і мусить хай як це важко, але він повинен викладати текст так, щоб це було зрозуміло будь-кому. Тому, ну, знову ж таки, для тих, кому цікаво, то з чого почати, то це може бути той самий Майкл Крайтон, причому будь-який його роман тут не прогадаєш. Том Кленсі, мої перші раніші романи. Але, ну, от я зараз, окрім навіть Крайтона і Кленсі, таких от авторів, які ви писали зараз, навіть не можу пригадати. А ви слідкуєте за світовими тенденціями у цьому напрямку? Можливо, зараз з'являються якісь теж автори, які пишуть у подібному стилі, у цьому напрямку, жанрі? Слідкую. Є один канадець, приблизно, до речі, мого віку, Скотт Сіглер, який теж пише, він пише в різних жанрах, він пише, є в нього романи для підлітків, ось, але також у нього є технотрилери. Але, як я вже казав, я сам вже трохи виріс з тієї літератури, і я зараз читаю трохи іншого штибу книги. Скажімо, на кшталт роману «Маленьке життя» Хані Нагіхари. Це книга, яка вийшла буквально 2 роки тому, і вона вже є перекладена українською. Це дуже великий роман, але це просто блискучий роман, і він психологічно надзвичайно важкий, але ця історія, яка, ну, я не пригадаю, щоб мене щось схвилювало більше, щось вразило більше, аніж «Маленьке життя» Яна Гіхари за попередні, ну, 3-4, можливо, навіть 5 років. От, тому так. А які характери вам цікаві, про яких людей вам цікаво писати зараз? Я завжди прихильник того, щоб брати читача не так характерними ситуаціями. Тобто я беру звичайних буденних людей, так. Мова йде про цю історію «Не озирайся, мовчи», мова йде про попередній мій роман «Зазирни у мої сни», де описуються звичайні сім'ї в Рівному, моєму рідному містечку, ось, але які потрапляють в надзвичайні ситуації. І от, власне, ось це мені завжди, як автору, цікаво прослідкувати, цікаво прописувати ось цю еволюцію персонажа, звичайного, абсолютно, ну, не те, щоб мова не йде про невдаху, мова йде про якраз такого цілком посереднього громадянина, так? Його еволюцію в ось цих таких ось надзвичайних, фантастичних, неймовірних обставинах.
те, що ці обставини в ньому викроють, те, що ці обставини з нього можуть зробити, як він буде їм протистояти, як він буде намагатися їх змінити, або навпаки не змінювати, і до чого це призведе. Мені цікавіше над цим подумати. А яка з рис характерів у ваших героях, от у різних романах, у цьому, у попередніх романах, повторюється раз за разом? Чи це завжди якісь різні характери, різні персонажі? Різні, намагаюся не повторюватись. І загалом різність з тієї причини, що кожна окрема історія, вона має щось в собі нести. Тобто, я вважаю, що ми на сьогодні вже віддалилися років на 200 від тих часів, коли література мала повчати. Але це не означає, що в книзі не має бути якоїсь думки, яку вона несе. Тобто вона не має бути повчальною, але має бути щось таке, що вона говорить читачу, окрім сюжету. І от персонажі, відповідно, що вони, я проробляю їх залежно від того, що я хочу донести цією історією. Тобто ось ця книга «Не здавайся, мовчи», вона загалом вона про двох підлітків, 14-річних Марка і Соню. Але як історія, вона говорить нам про те, що іноді в нашому житті з'являються певні ситуації, які нам не подобаються, щось, що нас гнітить. І ось так само іноді трапляються місця, реальні чи уявні, куди ми хочемо заховатися. Так ось ця історія про те, що хай яким би легким і нібито на певному етапі правильним рішенням здавалося ось це спроба туди сховатися, це так не є, що ці місця, насправді, які дозволяють нам нібито уникнути проблем, зрештою таять в собі значно щось більш страшне, аніж те, від чого ми ховаємось. Відповідно, що під цього я намагаюся під цю історію так чи так підбирати всіх історій, які довкола неї обертаються. Попередня книга «Зазирни в мої сни», вона була про те, що не варто перейматися речима, які ми не можемо контролювати. І знову ж таки, відповідно, от від цієї такої загальної думки, червоної нитки, я намагаюся підбирати тих чи тих персонажів. От ви сказали, що сучасна література не може, втратила вже можливість повчати. Вона не втратила можливість повчати. Повчати можна і зараз, просто що я вважаю, що це безглуздо. Тобто, вона має розважати, чи вона має бути виводити читача чи глядача на якийсь діалог? Я би погодився на слово «розважати», але, на жаль, в сучасному світі вона звучить вульгарно. Тобто ми всі розважаємо людей. Тобто і режисери, і сценаристи, і письменники, і артисти, і художники. Тобто хтось просто цього не визнає, він сам себе намагається долучити до якоїсь елітарної культури. Але загалом ми всі розважаємо людей. Але оскільки це слово трохи вульгаризують, то я би з цим не погодився. Але поза тим, повторюю, що література не повинна повчати, бо стільки вже було всього написано, стільки всього в сенсі класики, то що я не думаю, що щось може бути одному в цьому вкладене. Але це не означає, що не має бути щось, що книга несе. Тобто це не обов'язково має бути щось добре, хороше, повчальне, щось таке, що має на меті змінити світ в кращу сторону. Бо іноді просто окреслення проблеми страшної якоїсь, скажімо, ця історія, ця книга також про булінг у школі, так? І безперечно, що мене запитують іноді на презентаціях, тобто, які ви пропонуєте проблеми вирішення булінгу. І це питання завжди конфузить мене, тому що над ним б'ються значно кращі уми, педагоги тощо, аніж я, яким чином це можна вирішити, досі ніхто не знає. І то очевидно, що я теж не можу цього запропонувати. Тобто, але я як автор намагаюся цю проблему просто підняти, щоб про неї говорили, щоб просто виокремлюючи її, роблячи її рельєфною, викликати на якусь реакцію. І в цьому, на мою думку, якраз є мета, одне із завдань сучасної літератури. Я дивилася відео ваших зустрічей з читачами, і у вас дуже багато, серед ваших прихильників, читачів, дуже багато молоді. От, ви теж автор досить молодий. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, от сучасна українська література, сучасні письменники, чим вони ближчі і про що вони пишуть наразі, які теми цікаві, ті, що ближче там людям, умовно кажучи, від 15 до 21 року?
про що, який діалог зараз іде з власне, з тим формуючим суспільством, яке є? Справді, підлітків найважче залучити. Тобто це аудиторія, яку серед усіх вікових прошарків її найважче чимось зараз зацікавити. Вони скептичні, їм нічого не цікаво. Але коли ти вже їх зачепиш, то це, мабуть, найбільш лояльна аудиторія, яка буде з тобою до кінця, і щоб там не було, щоб ти не писав. Але зі свого боку мені про це трохи важко говорити, тому що коли я пишу цю історію, я ніколи не уявляю свого читача. Тобто я не намагаюся під час написання думати, кому ця історія буде цікавою, через те, що це була б кон'юнктура вже. Це була б кон'юнктурщина, і я просто пишу історію, від якої в мене є мурашки. Тут дуже просто. Є мурашки, нема мурашок. Якщо є мурашки, я її виписую. І вже потім я сподіваюся, що ця історія комусь іще сподобається. І так, я погоджуюсь, що на презентаціях більшість молоді, і це, безперечно, приємно, але, грубо кажучи, я нічого для того не робив. Тобто я просто пишу історії, мені приємно, що ці історії подобаються молоді. Але поза тим, не лише їм. Тобто на презентаціях загалом є люди різного віку, включно з вже з геть літніми чоловіками і жінками, так, що насправді мене дивує, так, але вони приходять, вони запитують про наступні книги, вони обговорюють навіть якихось там персонажів. Тому знову ж таки, про якийсь там вік до тої чи тої книги можна говорити навіть не то, яка це книга. Тобто, якщо ми говоримо про технотрилер-бот, про який ми сьогодні вже згадували, то, безперечно, це переважно все-таки молодь, 15-25, так? Ось ця історія «Не вдирайся і мовчи», також попередня моя книга «Зазирни мої сни», вони вже фактично без обмежень. Тобто від 15, і я думаю, що в цих історіях є дещо, що, я сподіваюся, може бути цікавим для людей навіть 50-60 плюс років. Ось. Наскільки, от я знаю, ви писали ще для журналу, ви писали дуже багато мандрівних, можна сказати, тревелінг сторіз. Скажіть мені, будь ласка, наскільки в українських реаліях сучасних письменник здатен сам себе забезпечити і прогодувати? Тому що дуже багато є нарікань від видавців, що письменники нарікають, що це погано продається. Наскільки от ви реально працюючий письменник, наскільки вам реально виживати? Це дуже гарне питання, його постійно ставлять, і я знаю, що є купа людей, і авторів, і видавців, які говорять про те, що як важко, що ніхто не читає, що цим не можна заробити. І мої перші два видавці, тобто я вже давно з ними не працюю, так, але хороші люди абсолютно, тобто ми гарно спілкуємося, але це на початку ще моєї кар'єри, коли я починав, і я відразу намагався дати їм зрозуміти, що я дуже серйозно налаштований робити кар'єру саме автора. І вони були прям текстом говорили мені, що шукай роботу. Тобто ти пиши для нас, але шукай роботу, бо цим зробити майже неможливо. Але це не так. Тобто це важко, це непросто. Якщо хтось, хто зараз нас слухає, думає про те, щоб хоче заробити грошей і думає про те, щоб стати автором, письменником, я кажу, ні, не варто. Бо це дуже суб'єктивний бізнес. Це все ж таки бізнес, і це дуже суб'єктивний бізнес. І, наприклад, на противагу кар'єрі в науковій сфері, чи в якомусь підприємництві, чи в будь-чому іншому, де майже завжди те, що ти отримуєш, є в прямій пропорційній залежності від тих зусиль, що ти доклав. То в літературі ти можеш зробити все правильно. Ти можеш мати хорошу історію, ти можеш мати прекрасний текст, який при цьому провалиться. Ось. Це успіх у цій професії, затребуваність у цій професії – це випадок? Так, власне, чи все ж таки… власне, так. Чи питання таланту? Ви поставили стосовно фінансів, тобто я вже скоро буде 10 років, як я є професійним автором, і можливо років 6 із них фактично я живу лише за літературу. З грошей, які я отримую з роялті, і з того, що я називаю довкола літературною діяльністю. Більше того, 2 роки тому
прибутки з моїх книг дали мені можливість вже відмовитися повністю від введення колонок, то що фактично зараз я вже не є колумністом, я нікуди не пишу з тієї простої причини, що це вже не потрібно для мене в фінансовому плані. І тому написання хорошої журнальної статті, не копірайтинг, а хорошої, класної журнальної статті, воно займає 2-3 дні. І тому я вважаю, що якщо це не є потрібно мені в фінансовому сенсі, то краще я ці 2-3 дні потрачу на написання якогось епізоду зі своєї книги. І тому я підкреслюю, це важко. Але це можливо. І сьогодні, власне, в Києві ввечері о 19:00 в приміщенні майстер-класу на Хмельницького у нас, я маю на увазі у мене та моєї команди, відбуватиметься завершальна презентація в рамках промо-туру на підтримку ось цього роману, величезного промо-туру, який включав в себе 100 міст України. Ми так його позначаємо хештегом 100 міст НОІМ, 100 міст не зарайся, мовчи. Ось, і нічого подібного ніхто до цього в сучасній українській літературі не робив, і цей тур вийшов успішним. Тобто, у мене щодо успіху, ви, принаймні ви єдиний автор, якого я знаю, який створював промо для своїх книг. Тобто до цього я не бачила жодного, можливо, вони є, я перепрошую авторів, яких, можливо, я не знаю, але книжки Макса Кідрука мають промо-ролики. Скажіть, будь ласка, це для вас, це спосіб створювати бренд, це спосіб поширювати інформацію серед людей, це спосіб про себе додатково заявляти? Скажімо так, буктрейлер – це одна з частинок, одна з цеглинок в кампанії по просуванню книги. Тобто це стосується тут дуже багато нюансів. Скажімо, ось це лого, так? Тобто воно однакове на всіх книгах, теж частина бренду, так? Той самий буктрейлер, купа інших речей. І є інші ще буктрейлери в інших авторів, але я не знаю, чи хтось іще, окрім мене, робить їх настільки регулярно до кожної наступної книги. І чи це діє? Безперечно, так. Скажімо, до ось цих крайніх 2 моїх книг 2 трейлери, один з них вже зараз на сьогодні має десь за 15 тисяч переглядів в Ютубі, інший близько 10 тисяч, що для не музики, не музичного кліпу є дуже-дуже непогано. Наскільки це окупно фінансово, мені важко сказати, тому що коли ми робимо кампанію, це стосується багатьох речей. Той самий буктрейлер, інтерв'ю, розсилки по Фейсбуку, презентації, великий тур, виступи в вузах тощо. І ти ніколи не знаєш, що стало останньою краплею, що схилило людину до того, щоб купити книгу. Це може бути буктрейлер, це може бути просто якась афіша десь на вулиці, це може бути наш сьогоднішній ефір тощо. Але я точно знаю, що вони дієві, що це важливо, що це якимось чином вирізняє тебе. Якщо ролик класний, він поширюється мережею і я точно знаю людей, які, власне, дізнались про мене саме через те, що вони десь побачили цей буктрейлер, їм сподобалось, вони почали гуглити, і далі дійшли до того, що прочитали книгу. Зараз хотіла б ще раз повернутися до книжки «Не озирайся і мовчи». За жанром це булінг. Ні, булінг це за жанром це просто роман. Булінг це булінг це таке, це коли однокласники травлять якусь дитину з класу. Тобто це досить розповсюджена історія серед підлітків, у будь-якій країні світу і не лише в Україні. Тобто це можливість якось, це такий пошук підліткового самоствердження, можливо. Скажіть, будь ласка, як цю тему, чому ви вирішили підняти цю тему, чому вона вам близька? І насправді, що можуть отримати діти, підлітки, їх батьки, якщо вони прочитають цю книжку? Тут є якісь висновки, чи про що це? Тобто, чому про булінг? Тому що загалом ця історія почалася з мого бажання написати про паралельний світ, але не в фантастичному сенсі, а в тому сенсі якось як концепцію паралельних світів розглядає сьогоднішня квантова теорія. Тобто ось про це мені захотілося написати. І потім почав думати, що окей, тобто якщо я пишу про паралельний світ, то я мушу писати про підлітків. Я повинен
писати про підлітків, тому що дорослі, на противагу підлітків, володіють такою собі набутою скептичністю. Тобто дорослий, коли раптом в його житті з'являється щось таке, що руйнує його уявлення про реальний світ, це викликає почуття дискомфорту. Дорослий не може з цим так просто змиритися, він намагається якимось чином це щось змінити. А підліток, не всі, звісно, підлітки, але окремі з них, коли раптом з'являється щось, якась паралельна реальність, яка мала би зруйнувати його уявлення про реальність, звичайно, буденну реальність, насправді іноді може це сприйняти нормально. І ось тоді я зрозумів, що я мушу, тобто паралельний світ, підлітки, і тоді, коли я зрозумів, що я пишу про підлітків, отже, я мушу подумати, що додати в цю книгу, щоб вона стала ще більш глибокою. Тоді я вийшов, власне, на ось ці проблеми, на низку проблем, про які я захотів написати, і однією з них був саме булінг, тобто травля в школі. А у вашому житті була подібна історія? На Чи, щастя, можливо, ви мали на щастя, ні. спостерігати? В той час, коли я вчився, очевидно, що тоді був булінг. Тобто його ще не називали булінгом, але він був. Але мені пощастило в тому сенсі, що в мене була гарна школа, гарний район, і звісно, що були бійки між класами. Це був той період, це був кінець 90-х, коли був цей дуже чіткий, такий болісний, хворобливий поділ на реперів і металістів. І безперечно, що у нас був клас металістів, був клас реперів, і ми з собою билися, але не було. Тобто ось того, що ми зараз розуміємо під поняттям булінг, не було. Не було ось такого цілеспрямованого цькування когось одного через те, що він відрізняється від решти. Але, повторюсь, це через те, що мені пощастило. Питання, звідки я взяв ці історії до цієї книги, насправді дуже прискіпливо готуюсь до написання будь-якої своєї історії. І тут, в післямові, навіть я згадую, мене консультувала учителька однієї з рівненських гімназій. І, власне, ми з нею впродовж написання цієї книги, я зустрічався разів 6 чи 7. І ми сідали з нею, так от з вами зараз, і я розпитував про те, якою є нинішня школа, тому що я випустився дуже давно, і очевидно, що я багатьох речей не знаю. Я запитував у неї, якими є зараз підлітки, як вони реагують на ті проблеми, як вчителі реагують на їхні смартфони, на їхню поведінку, на їхнє життя в соцмережах. Чи є, скажімо, у 14 років в них зараз секс, тобто я не кажу, що цього не було тоді, коли я вчився в школі, але це було значно менше, і про це майже ніхто не знав. Мені цікаво, як це зараз. Є дуже багато речей, які я потім використав в цій книзі. Я почув саме від неї. Власне, для вас це був паралельний світ? Тут якби йде дві історії. Одна в тому паралельному, ніби максимально реальному, інша в звичайному реальному світі. Ось, але я зазначу, що навіть оця історія один з найбільш важких і один з основних епізодів в цій книзі, саме про булінг. Він має певні реальні корені, певні реальне підґрунтя. Мова йде про використання кастету у школі, тобто в бійці. Я насправді цього навіть собі на сором, я не знав, що кастет – це холодна зброя. І, власне, оця учителька, яка мене консультувала, вона пояснила мені, що використання кастета в школі, якщо воно буде доведено, оскільки це холодна зброя, то через це дирекція матиме дуже великі проблеми. І відповідно, що я описую ситуацію, коли внаслідок бійки школа, дирекція, замість того, щоб стати на бік скривдженого, робити те, що вона має робити, захищати скривдженого, вона стає на бік кривдника, тому що таким чином вона захищає себе. Бо було використання кастета, і вона розуміє, що якщо це буде доведено, то матимуть проблеми всі. Тобто, і очевидно, що в книзі я багато що змінюю, але загалом це історія, яка мала місце в одній з рівненських шкіл. Дякую за відповідь. І від жорстокої реальності, яка стає хорошою літературою, ми перейдемо до рубрики «Це день в історії». Залишайтесь з нами. 12 лютого 1918 року у Коростені на пропозицію Михайла Грушевського Володимирів Тризуб був прийнятий як великий і малий державний герб Української Народної Республіки. Цього дня 1974 року в Радянському Союзі заарештовано російського письменника Олександра Солженіцина, лауреата Нобелівської премії 1970 року. Наступного дня президія Верховної Ради позбавила його громадянства і вислала з Радянського Союзу. Перші дні після вигнання він прожив у Німеччині, потім переїхав до Швейцарії, а пізніше до Сполучених Штатів. Повернувся Солженіцин до Росії в 1994 році.
12 лютого 1999 року закінчився 5-тижневий суд Сенату з приводу імпічменту президенту Сполучених Штатів Білла Клінтона у зв'язку з його негідною поведінкою у стосунках з практиканткою Білого дому Монікою Левінські. Незважаючи на практичну доведеність обох пунктів звинувачення, вже свідчення і перешкода правосуддю, Сенат виправдав президента. 2002 року колишній президент Югославії і Сербії Слободан Мілошевич постав перед Гаазьким міжнародним трибуналом з воєнних злочинів у колишній Югославії за звинуваченнями у злочинах проти людяності, геноциді і військових злочинах, здійснених в період Боснійської і Косовської воєн. Суд тривав більше 4 років і не завершився винесенням вироку через несподівану смерть Мілошевича від інфаркту міокарда. Добрий ранок. В ефірі програма «Саба». Ми продовжуємо спілкування з Максом Кідруком, письменником, мандрівником. І вже, як виявилось, не колумністом, але все ж таки автором, який зростає. І від технотрилерів ви, одна з ваших таких цікавих робіт, це, власне, такий нарис «Небратні». Нарис – це правильно? Чи це роман? Насправді, в англійській термінології, жанровій термінології є таке визначення, таке поняття, як «journalist opinion book». Тобто це не є історична книжка, це про це мій власний погляд на певні події. І випереджаючи ваше запитання, я відразу зазначу, що ця книга писалася, вона була орієнтована від початку на читачів за межами України. Тобто ідея виникла у мого польського видавця написати публіцистичну книгу про взаємовідносини російської та української нації впродовж попередніх 300 років для того, щоб пояснити причини виникнення ось нашого нинішнього конфлікту. Тому що для дуже багатьох, навіть в близькій для нас Польщі, це є незрозуміло. Тобто вони в собі уявляли, вони знають, що таке Україна, знають, що таке Росія. Очевидно, що вони знають, чим був Радянський Союз, і в абсолютній більшості обивателів там уявлення таке, що ми мали б бути справжніми тими братніми народами, а тут опа, і чомусь виникає війна, і вона триває вже 4-й рік поспіль, і не видно, щоб вона ближчим часом закінчилася. Відповідно, що виникали, вони знають, що це війна між Україною і Росією, а не конфлікт всередині України. Але вони не розуміють його причин. Чому раптом вона почалася після 20 років по тому, як розвалився Союз? От, власне, виникла ось ця потреба і моє бажання написати про те, чому так не все так просто, чому ми ніколи не були братніми народами насправді, що це міф, і показати, власне, для читачів не в Україні ось цю еволюцію стосунків, починаючи ще з березневих статей Переяславської ради і закінчуючи газовими війнами, ну і тим анексією Криму і тим, що зараз відбувається на Донбасі. Але вже потім, коли ця книга вийшла в Польщі, та вона називається «Я українець», вона вийшла гарним накладом. Уже потім мої видавці тут в Україні попросили мене, щоб я надіслав їм рукопис. Вони його проглянули, прочитали, їм сподобалось. Вони вирішили, що це може бути цікаво і тут в Україні. І таким чином «Небратні» з'явилися і українською мовою теж. А скажіть, зараз наразі останні кілька років досить активно йде суперечка між істориками і України, і Росії, і пошуки якогось історичного братання або не братання. І це досить суперечливий такий складний шлях. Пошук історичної правди – це насправді досить складно і досить, як скажемо, досить суперечливо. Тому що постійно будь-який історичний факт є досить суперечливим для того чи іншого трактування. Якщо, власне, роман «Небратні» – це спроба культурою відповісти, знайти якийсь культурний шлях для цього діалогу або для усвідомлення того, хто ми, і спробую розказати, власне, чому. Це спроба бути контрпропагандою проти того всього лайна, що лється на Україну з російських або проросійських каналів зараз у Європі. Тобто нас там не чують. Там є Russia Today, там є Росія-1, там є купа каналів, як російськомовних, так і англомовних, які чітко транслюють, які нав'язують російське бачення цієї проблеми. Нас там немає, нас там не чують. Тому
Написання цієї книги для мене це було дуже непросто. Так, це значно важче і емоційно, і в усіх сенсах важче, ніж написання того, що я хочу писати, художніх романів. Але коли мені мій видавець Аркадіуш Наконечник запропонував мені написати, то я погодився, тому що я розумів, що я не маю вибору як громадянин України, коли мені запропонували стати ось тим от рупором, хоч хай не дуже гучним, але все ж таки рупором контрпропаганди. На Заході я просто не мав права відмовитись. І тому я взяв Який ви за бачите написання. ефект від цього? Він є? Скажімо так, він був, але зараз він знівельований тим, що поляки шукають ворогів собі там, де їх немає. Я маю на увазі Останнє ось цей працює. законопроект. Так, тобто, очевидно, що зараз питання українсько-російського протистояння відійшло на другий план, тому що раптом поляки намалювали собі, витягли з вже більш ніж півстолітньої давнини якихось демонів, намалювали собі образ українця, який не має нічого спільного з реальним нинішнім українцем, і почали на нього кидатися. Пане Макс, може час написати другу частину «Я українець»? Ну, ви говорили про Схід, давайте тепер про Захід поговоримо. У нас теж досить велика і значна культурна і історична... Так, ви маєте рацію, але ж ви розумієте, що проблема не в нас. Тобто це проблема в поляках. І це дуже дражлива тема. Я дуже сумніваюся, що моя чи будь-яка інша книга польською, яка би пояснювала, намагалася дійти до якоїсь такої крихкої історичної істини, що вона щось зараз змінить. Це проблема в тому, проблема в тих силах, які зараз у Польщі при владі. І мені дуже важко уявити, що якимось чином публіцистична книга може щось змінити зараз в цьому сенсі. От скажіть мені, будь ласка, новітня історія, от сучасна історія України, вона цими темами, які наразі у нас є і війна, у нас є досить суперечливе становлення зараз країни, новітнє становлення, воно для вас є джерелом тем? Безперечно, так. Тобто я не наважуюсь, я не хочу писати книгу про війну чи книгу, скажімо, про Майдан. З одного боку, це мене просто насторожує думка, насторожує сама ідея написання книги про війну, яка ще не закінчилася. Тобто це ніби якби Ремарк писав на Західному фронті без змін під час війни, не знаючи, яким чином вона закінчиться. Так? От. Але поза тим, я вважаю, що є автори, які напишуть це краще за мене. Скажімо, Артем Чех, який був на війні, який 1,5 роки, власне, був солдатом ЗСУ. От, тобто є люди, які краще знають і напишуть точно краще, ніж я. Але однозначно і все те, що відбувається, і війна, і анексія Криму, вони так чи так і стають джерелом подій для тих чи тих епізодів в моїх книгах. Чому? Тому що не можна писати реалістичну книгу про Україну, навіть художню книгу, після 2014 року, не зважаючи на ті події, які відбуваються. Це однаково, що писати про Америку після 63-го року, не згадуючи про вбивство Кеннеді. Це безглуздо. Це стало частиною нашої повсякденної реальності. І яким чином воно впливає, скажімо, не в цій книзі, а в попередній «Зазирни у мої сни» я пишу про сім'ю, яка взяла валютний кредит до 2014 року, до падіння курсу національної валюти. І очевидно, що та книга «Зазирни у мої сни» не про Майдан, абсолютно не про Майдан. Але так чи так Майдан там згадується ці всі події, тому що ця сім'я за ними слідкує, тому що вони переживають, переживають за те, що відбувається на Майдані, і переживають за себе, тому що вони опиняються в дуже в страшній ситуації. Так? Тобто, що я веду? Що я поки що не наважуюсь і не маю наміру писати конкретну книгу лише про війну. Бо я повторюсь, вважаю, що є люди, які зроблять це краще за мене. Але я не можу не використовувати ці епізоди в своїх книгах, тому що вони є частиною об'єктивної нашої реальності. Наскільки ваші книжки затребування, наприклад, у Криму? Вас знають там як автора? Цього я не можу сказати, тому що загалом до анексії, до вторгнення Росії, у мене в Криму є родичі. По маминій лінії там живе моя тітка, мої двоюрідні сестри. Тобто ви знаєте, що там відбувається?
Так, до анексії ми туди щороку їздили відпочивати на південний берег в Феодосію. І очевидно, не знали, хто є я. І просто ми тоді ще так абсолютно в такій нормальній атмосфері розмовляли про книги, і очевидно, що їх там не було. І це стосується не лише Кідрука, але будь-якого іншого автора. На замовлення привозили. Але так, щоб ти міг піти і купити, цього не було. І я думаю, це одна з тих причин, чому зараз Крим власне, анексований Росією. А зараз мені дуже важко відслідкувати. Я сумніваюся, що там є якісь мої книги. Нещодавно десь, здається, на Радіо Свобода вийшов матеріал про так звані ДНР і ЛНР, про книги, про книжкові магазини. І як виявилося, що там є книги українських авторів, в тому числі мої, і не лише мої, Люко Дашвар, Ірини Карпи, які ще лишилися з тих часів, і їх продають тощо. Але в Криму там просто не було чому лишатись. На жаль. Принаймні для більшої, на жаль, для Криму була створена інша реальність. У вас зараз є можливість звернутися до людей, які там живуть, які цікавляться Україною, які вболівають, які теж прагнуть справедливості. У вас є можливість зараз до них звернутися. Що ви могли б їм сказати? Справді важко про таке говорити, тому що це будуть лише слова. Я свідомий того, що я просто автор, і що ці слова нічого не змінять. І власне, коли я писав «Небратні», я багато думав про те, яким чином зображувати нинішні події, яким чином не зробити їх надміру депресивними. Але реальність полягає в тому, що Росія анексувала Крим, і мені дуже важко якимось чином втішити тих людей в Криму, які досі є проналаштовані проукраїнською. Дуже важко говорити щось їм, щоб примусити їх повірити, що все якось зміниться. Насправді просто дуже-дуже шкода. Я знаю, тому що ми, на превеликий жаль, з власними родичами ми зараз не спілкуємося. То вони дуже чітко налаштовані проросійські, і це дуже болісна тема, особливо для моєї мами, яка дуже переживає, що коли до них телефонує. І людей ніби підмінили. І коли ти не чуєш по телебаченню, коли говорять про це вплив пропаганди, і це здається, здається, ніби це якась дурниця, як там щось впливає в телевізор. Люди дуже різко змінилися. Люди говорили такі речі, від яких я просто не очікував. Говорили про те, що я нібито зараз візьму зброю і пройду до них туди під вікнами стріляти. Це я цитую дослівно. Про тому, що ці люди, вони були тут, в Україні. Вони були на заході нашої країни. Вони були в Рівному не один раз. Вони приїжджали, гостювали, вони сиділи за одним столом з друзями моїх батьків, з родичами моїх батьків. І все було просто чудово. І ось раптом вони почали говорити про те, що там ледь не монстри, які готові вбивати їх просто через те, що вони говорять іншою мовою. Напевно, паралельна реальність на деякий період просто взяла опору, на жаль. Але наостанок у мене для вас останнє запитання. Пан Макс, як ви вважаєте, український автор сучасний – це той автор, що пише лише про Україну і про українські теми, на вашу думку? Ні. Я пишу дві крайні книги, вони про Україну, переважно про Україну, але в мене є інші історії, які стосуються інших країн, інших місць. І я завжди кажу, що я ніколи не переймаюся місцем, про яке пишу. Тобто для мене, як я вже казав, для мене важливо, щоб є мурашки на мурашок. Для мене важливо, щоб була гарна історія, яка затягує читача. І на мою думку, що історія завжди сама обирає собі місце. Скажімо, у мене є роман «Твердиня» про 5 студентів, які поїхали на канікули до Перу на пошуки загубленого міста Інки в Паїтіті. Очевидно, що я пишу про Перу, тому що мені важко уявити, якби я писав про якісь там древні руїни, які загублені десь в степах Херсонщини, і їх там впродовж 400 років ніхто не знайшов. Такого бути не може. Тобто, ні, український автор
Скажімо так, я міг би сказати про те, що це автор, який пише українською, але це не так, тому що є хороші автори, які пишуть українські автори, які пишуть російською, скажімо, той самий Андрій Курков. Я думаю, що український автор – це той, хто позиціонує в першу чергу себе українцем. А те, про що він пише, і те, якою мовою він пише, насправді це вже другорядне. Щиро вам вдячна. Від подій літературних і вигаданих до подій реальних. Далі продовжить мій колега Ескендер Меметов з випуском новин. Залишайтесь з нами.